боротися з організованою злочинністю буде спеціальний підрозділ поліції. Гривня продовжує зміцнення, долар упав ще на 25 копійок. Пустеля Сахара під снігом удруге з початку року. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. Помітно загострилася ситуація на Сході. Кількість ворожих обстрілів збільшилася майже втричі – до 14 за минулу добу. 4 українських бійців поранено. Окупанти і надалі ведуть вогонь з важкої зброї. На Луганському напрямі зі 120-мм мінометів обстрілювали Троїцьке і Новозванівку. Під вогнем бойовиків також опинилися наші опорні пункти біля Катеринівки, Новоолександрівки та Станиці Луганської. Захисників Кримського ворог атакував із протитанкового ракетного комплексу. На Донеччині ворожі міномети били неподалік Водяного, Павлополя та Лебединського. Виклик організованій злочинності кидає Національна поліція. Для боротьби з бандитськими угрупованнями Міністерство внутрішніх справ створило спеціальний підрозділ. Про це під час наради з представниками консультативної місії ЄС повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. За його словами, головне завдання новоствореного департаменту – протидія небезпечним організованим групам та злочинним організаціям. Окрім цього, ВВС пообіцяли протистояти кримінальним авторитетам, які, за словами Князєва, впливають на суспільні сфери життя українців. На повну силу новостворений департамент запрацює, як очікують, наприкінці року. 19 лютого суд почне розглядати по суті справу про смертельне ДТП у Харкові 18 жовтня минулого року. Нагадаю, тоді загинули 6 людей, ще 6 були травмовані. Lexus на великій швидкості, порушуючи правила дорожнього руху, зіштовхнувся із Volkswagen та полетів у перехожих. За кермом Lexus перебувала 20-річна студентка Олена Зайцева. Вона і водій Volkswagen Геннадій Дронов зараз у СІЗО. Сьогодні обом продовжили міру запобіжного заходу і до 7 квітня вони перебуватимуть за ґратами. Разом із кримінальним провадженням суд розглядатиме і 7 справ постраждалих. Вони вимагають від винуватців трагедії грошових компенсацій за смерть своїх близьких та втрачене здоров'я. Запобіжні заходи обом підозрюваним продовжені у тому вигляді, в якому прокуратура і наполягала, тримання під вартою без можливості внесення застави до 7 квітня цього року. 19 лютого відбудеться перше засідання по суті цього кримінального провадження. Я котрий вже раз побачив те, що це буде у нас не суд, а тільки імітація здійснення правосуддя. Ми вважаємо, що тим самим обвинувачення не є конкретним з позиції як Верховного суду України, так і з позиції Європейського суду з прав людини. У Дніпрі сьогодні попрощалися з відомим волонтером Леонідом Краснопольським, який загинув у результаті ДТП 5 лютого. Церемонія прощання відбулася на території Єврейського культурного ділового центру «Менора». Провести волонтера в останню путь прийшли сотні людей – рідні, друзі, знайомі та військові, яким він допомагав. У Краснопольського залишилися дружина і син, а поховають загиблого на Запорізькому кладовищі у Дніпрі за єврейськими традиціями. Прощаємося з ним сьогодні, вместе з бойовими побратимами, вместе зі всім нашим містом. І хочемо сказати, що ми гордимося таким чоловіком. Я впевнений, що їм гордиться і його рідний Донецьк, і Дніпро, і вся Україна. Масштабна пожежа у Дніпрі. Полум'я спалахнуло в магазині іграшок. Вогонь за лічені секунди охопив майже всю будівлю, мить знищивши товар. Далі перекинувся на кіоски неподалік. Ущент згоріли 4 приміщення. Стовпи диму було видно за кілька кілометрів. Підприємці та продавці до останнього намагалися врятувати своє майно від пожежі, що могли виносили на вулицю. На місце прибули 10 бригад вогнеборців, поліцейські, карета швидкої. За попередньою інформацією, постраждалих немає. По причине пока не сказать не могу, работают следственные органы, причина будет установлена чуть позже, лаборатория работает уже. Ну, скорее всего, что это короткое замыкание или проводки, или же обогреватель, который здесь был.
Патрульні поліцейські з Дніпра через суд домагаються повернути свої премії. Керівництво місцевої поліції позбавляло їх фінансових доплат до зарплатні. Кожному не нарахували щонайменше по 25 тисяч гривень. І зараз Феміда розглядає 5 позовів від правоохоронців. А подробиці у матеріалі Олени Мендалюк. Олександра у лавах патрульної поліції Дніпра з перших днів її існування. Розповідає, прослужив співроку, як усе почалося. Уперше його позбавили премії, а це пів зарплати у жовтні 2016-го. Керівництву не сподобалося те, що він за чергування не склав жодного адміністративного протоколу. Лишали общими формулювальниками там на основі невиконання приказів, там неохайний внешній вид, не систематичне порушення ПДР. Коли на Олександра склали 10-й протокол, терпець увірвався. Поліцейський вирішив через суд довести, що причини для позбавлення премій надумані, зауваження безпідставні. Тож надбавки відібрали незаконно. Судова тяганина тривала 3 місяці. Феміда стала на бік інспектора. Він відсудив у департаменту патрульної поліції 25 тисяч гривень. Саме стільки йому не додали до зарплати за 2 роки служби. Это на сегодняшний день является прецедентом для других патрульных в плане защиты своих прав, как людей, которые несут службу и отстаивания своих интересов. В то же время мы понимаем, что, наверное, в связи с какой-то экономической ситуацией департамент нацполиции, наверное, не совсем выгодно допускать такой прецедент для того, чтобы он был и шел дальше, и эти деньги выплачивались, потому что, я думаю, это не единичный случай. У профспілці поліцейських переконані, позбавлення патрульних премій насправді корупційна схема, яка вже не перший рік діє в структурі Міністерства внутрішніх справ. Олександр тримає на руках офіційні відповіді з департаменту патрульної поліції. Тут вказані зекономлені суми на преміях патрульним у Києві та Дніпрі. В Дніпрі було знято в 2016 році 677 тисяч гривень депримаціями, а в 2017 році за 9 місяців 2017 року було знято депримаціями 438 тисяч гривень. І за січень-вересень 2017 року в департаменті патрульної поліції, поліції Києва було знято 1 087 000 гривень. Не коментують ситуацію із депреміюванням співробітників і у Дніпровському управлінні патрульної поліції. Олена Мендалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Ідемо далі. Підтримати аграрний сектор закликав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Глава уряду заявив, цього року Кабмін спрямує 2,5 мільярди гривень на будівництво молочно-товарних комплексів, ферм та на збільшення поголів'я корів. Планують також розпочати дешеве кредитування аграрних підприємств. Подробиці далі в сюжеті. Вітчизняним аграріям уже цього року почнуть видавати кредити на будівництво сільгосппідприємств та молочно-товарних комплексів. Ставка буде фіксована 3% у національній валюті до 5 років. Також прихильникам української сільгосптехніки після її придбання будуть компенсувати 25% від вартості закупівель. Ми направляємо 2,5 мільярди гривень на будівництво в країні молочно-товарних комплексів, ферм, господарств, в яких люди самі вирощують велику рогату худобу. 70% вартості посадкового матеріалу буде компенсовано державою. Єдине питання, щоб цей посадковий матеріал був вироблений в Україні. Фактично, якщо хочеш створити сад, будь ласка. У планах уряду і усіляка підтримка національних експортерів. Для цього буде створене експертно-кредитне агентство, яка дозволить збільшити перший український експорт, друге – підвищить конкурентну спроможність експортерів, третє – підтримка експорту з доданою вартістю і інноваційність і модернізація на підприємств в Україні, четверте – це інструменти реалізації цілей експортної стратегії. Попри слабке фінансування і ще неузгоджену позицію з Верховною Радою, запустити роботу експертно-кредитного агентства уряд має намір уже цього року. Виділені в бюджеті 200 мільйонів гривень, власне, на запуск його, це є достатньо невеликі кошти, і нам потрібно буде залучати зовнішні кошти. Для цього нам потрібне прозоре корпоративне управління, прозорі процедури прийняття рішень і також правильні продукти, які працюватимуть в інтересах українських експортерів. У Кабміні впевнені, підтримка експорту дозволить значно збільшити валютні надходження до державної скарбниці. Олександр Васильченко, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.
Долар та євро продовжують дешевшати на готівковому ринку. Курс продажу долара упав більше, ніж на 25 копійок. Євро при цьому здешевшило більш, ніж на 42 копійки. І сьогодні у київських обмінниках американську валюту купували по 27 гривень 55 копійок, а євро по 33,50. Росія намагається втрутитися в майбутні вибори до Конгресу США. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив держсекретар Сполучених Штатів Рекс Тіллерсон. За його словами, Америка добре підготовлена до диверсії з боку Кремля, але якщо Москва захоче вплинути на перебіг виборів, уникнути цього буде майже неможливо. Серед іншого, політик засудив діяльність російського уряду в Сирії і підтримку режиму Асада. Тим часом фігуранти кремлівського списку вже зіткнулися з першими проблемами. Про це повідомило видання Bloomberg. Попри те, що документ не санкційний, не накладає жодних обмежень на тих, хто в ньому згаданий, деяких його фігурантів вже спіткали перші складнощі. Так, на умовах анонімності один із російських олігархів поскаржився, боїться, що наявність його імені у переліку стане на заваді важливій бізнес-угоді. Ну, а інший можновладець нарікає, що присутність у списку шкодить його діловій репутації. Нагадаю, так званий кремлівський список Міністерство фінансів США оприлюднило наприкінці січня. У ньому 210 осіб. Серед інших – члени уряду Росії, найближче оточення Путіна, політики та олігархи. Непереливки російським олігархам і в Британії. В російські ЗМІ потрапив в список із 16 мільярдерів, які хочуть повернутися з Туманного Альбіону до Росії. Йдеться про багатіїв, які свого часу втекли за кордон від місцевого правосуддя. Однак щойно в Британії дозволили заморожувати підозрілі активи заможних іноземців, олігархи почали пакувати валізи додому. Також вони написали російському президентові листа, в якому просять дозволу повернутися в Росію без загрози арешту. Ангела Меркель залишається канцлером Німеччини, а головним дипломатом країни найімовірніше стане ЕСДЕК Мартін Шульц. Німецькі політики нарешті підписали коаліційну угоду і визначилися з ключовими міністрами в новому уряді. У тонкощі німецької внутрішньої політики занурилася Тетяна Логунова. Вимучили – це, звісно, не зовсім літературне і політкоректне слово, але по-іншому про німецьку правлячу коаліцію не скажеш. На 136-й день після парламентських виборів політики нарешті узгодили коаліційну угоду і навіть розподілили основні портфелі у новому уряді. Здавалося, що цей політичний марафон ніколи не закінчиться. 24 години переговорів – це вже новий рекорд німецького коаліційного процесу. Так, одні летять на Марс, а ми все будуємо коаліцію. А на момент, коли угоду вдалося узгодити, лідери партії, мабуть, настільки втомилися, що навіть не вийшли до журналістів. Ангела Меркель поїхала додому без коментарів. Мартін Шульц виклав у соцмережі фото з однопартійцями і підписав «Втомлені, але задоволені». Радісну новину доручили оприлюднити учасникам переговорів рангом нижче. Лідери партії ще дадуть прес-конференцію, але, як ви бачите, ми задоволені. Ми сказали собі, що маємо закінчити цієї ночі, вийти з окопів і припинити закопуватися. Потрібно було відкрито вирішувати конфлікт. І в нас вийшло. Коаліційна угода – це 177 сторінок, присвячена в основному внутрішній політиці. Але є в ній згадки про Україну та Росію. Члени правлячої коаліції Німеччини закликають Київ до реформ і боротьби з корупцією. Засуджують анексію Криму і участь Росії в дестабілізації ситуації на Донбасі. А також наполягають на повному виконанні Мінських угод. Це головна умова для можливого пом'якшення санкцій проти Москви. Тетяна Логунова, Геннадія Нікітін. Кінко новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українська делегація в ПАРЄ порушить питання нелегітимності виборів у Росії. Про це заявила перший віцеспікер парламенту Ірина Геращенко. Напередодні голосування в окупованому Криму відбувається насильницька паспортизація громадян України, щоб змусити їх голосувати на нелегітимних виборах. Неможливо обирати президента Росії на українській території, заявила Геращенко. Як відомо, президентські вибори в Росії відбудуться 18 березня у четверту річницю анексії Криму. За даними ЗМІ, Путін може проголосувати на одній із дільниць Севастополя. Як зазначило видання «Комерсант», для його голосування підбирають саме такий регіон, де можуть виникнути проблеми з явкою.
Сніданок у Дональда. Званий молитовний та небезкоштовний. Уже завтра у ньому візьмуть участь кілька тисяч осіб із різних країн світу, у тому числі з України. Частина народних депутатів відбула до Вашингтона для участі у щорічному заході. Ну, а тим часом голосів зголоднілих депутатів якраз не вистачило для того, аби з другої спроби додати до порядку денного законопроект про антикорупційний суд. Тож розгляд документа, на прийнятті якого наполягають міжнародні партнери та кредитори України, знову відкладено. Тепер законотворці зможуть узятися за нього не раніше наступного пленарного тижня. У чому самі зізнаються. Нагадаю, додати законопроект до порядку денного ще напередодні пообіцяв спікер, але цього не відбулося. Без включення до порядку денного документ не можуть розглядати і в профільних комітетах. Ну а на сьогодні Андрій Парубій вже закрив засідання достроково через брак депутатських голосів. Ми можемо їх проводити через комітети, доводити до сесійної зали, але якщо тут немає 226 голосів, ми не можемо проголосувати. Наступного сесійного тижня це без варіантів, всі законопроекти будуть включені, включаючи антикорупційний суд. По інсайдерській інформації, понад 40 народних депутатів зараз поїхали в Сполучені Штати Америки на молитовний сніданок. До речі, економістів би порадив вивчити питання, а можливо краще сюди запросити президента Сполучених Штатів, це дешевше вийде. І люди будуть на роботі, і молитовний сніданок відбудеться. На Тайвані тривають пошукові роботи на місці землетрусу. Стихійне лихо магнітудою 6,4 завдало удару напередодні неподалік портового міста Хуалянь у східній частині острова. Загинуло щонайменше 5 людей, майже 250 постраждали, ще 85 вважають зниклими. Землетрус зруйнував 4 будівлі, серед них готель та висотний житловий будинок, який після підземного поштовху нахилився під кутом 40 градусів. І про інші надзвичайні події в світі далі коротко в нашому огляді. Затоплення на індонезійському острові Ява. Через сильні зливи залило місто Богор, розташоване за 60 кілометрів від Джакарти. Вулиці перетворилися на річки з багнюкою, спровокувавши зсув ґрунту. Двоє людей загинуло, восьмеро зникли безвісти. Місцева влада відселила з зони стихійного лиха близько 6,5 тисяч людей. Рівень небезпеки підняли до найвищого. Францію засипає снігом. Негода спричинила хаос на дорогах у північній частині країни та в Парижі. Комунальні служби не встигають прибирати сніг. Напередодні у передмісті французької столиці близько сотні автомобілістів, потрапивши в снігову пастку, були змушені заночувати в своїх машинах. Водіїв закликають уникати поїздок. У деяких регіонах шкільним автобусам заборонили розвозити дітей. На залізниці вимушено знизили швидкість високошвидкісних поїздів ТЖВ. Потужні снігопади в Японії. Негода повністю заблокувала дорожній рух у префектурі Фукуй. Затор, що творився на одній із автомагістралей, сягнув 10 кілометрів. Влада звернулася до військових по допомогу у боротьбі з наслідками хуртовини. Серед тих, хто опинився у сніговій пастці на дорозі, постраждалих немає, повідомляють спецслужби. У деяких районах снігом повністю засипало автомобілі та будинки. Засніжило і в Сахарі. Удруге від початку року рідкісне явище спостерігають у невеличкому алжирському містечку Айн-Сефра, яке називають воротами в пустелю. Зазвичай у цьому регіоні взимку температура тримається близько 0 градусів за Цельсієм, сніг випадає лише останніх 3 роки. Раніше його не було тут близько 4 десятиліть. Вибриком природи тішаться місцеві, бавляться в снігу і намагаються спуститися з побілілих піщаних дюн. Запальна самба, традиційна бразильська кухня та дорогі костюми. Ріо-де-Жанейро готуються до легендарного щорічного карнавалу. Якою ціною дається організаторам яскраве дійство, дізнаєтеся з наступного матеріалу. Свято наближається. Лічені дні залишилися до старту найяскравішої події року в Бразилії. Фестиваль запрошує усіх охочих уже цієї п'ятниці. Дійство триватиме 5 днів. Невід'ємна частина заходу – парад вуличних музикантів, об'єднаних у так звані блоки. Усього близько 400 музичних груп пройдуть знаменитим проспектом Самбадром, створеним спеціально для карнавалів. Для багатьох учасників фестиваль – це можливість уперше заявити про себе широкому загалу. Ми були просто аматорами, які виступали на невеликих парадах. А зараз ми вирішили створити власний гурт і позмагатися на фестивалі. Я вважаю, що ми досягли неабиякого успіху.
Успіх, однак, має свою ціну. Держава не фінансує фестиваль. Чималі гроші йдуть на підсилення звукових систем. А що вже й казати про заходи безпеки. Організатори визнають, знайти приватних спонсорів не так просто. Особливо під час економічного спаду у Бразилії. Тому вимушені брати плату з музикантів за участь у фестивалі. Загалом виступ кожного блоку оцінюють у понад 20 тисяч доларів США. Кожен із нас виступає добровольцем, тому гроші ми розподіляємо на всіх. Люди і не уявляють собі, як фінансується фестиваль. Цього року у нас не буде жодних спонсорів, тому ми створимо свято власними силами. Щорічно фестиваль приймає у себе близько мільйона туристів з усіх куточків світу. Глядачі побачать виступи бразильських шкіл самби та кізомби. Головною ж подією стане костюмований парад. Ірина Іванова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер. Чи є життя на Марсі? Серйозний крок до отримання відповіді на це питання зробила напередодні компанія Ілона Маска. З космодрому на мисі Канаверал у Флориді SpaceX вдало запустила надважкий ракетоносій Falcon Heavy. Чому ця подія вже увійшла в історію разом із найвидатнішими етапами дослідження космосу, розкаже наша спеціальна кореспондент Світлана Чернецька. Ось так під музику Девіда Боуї у космосі з'явився ще один об'єкт. Це червоний кабріолет Тесла. За його кермом манекен у скафандрі, на панелі пристроїв табличка з написом «Не панікувати», а із динаміків лунає пісня «Дивний випадок у космосі». А ось як це починалось. 3, 2, 1. Цей запуск вже ввійшов в історію. Falcon Heavy, що в перекладі «Важкий сокіл», це найпотужніший та найважчий ракетоносій в світі. Він здатен доправити на навколоземну орбіту до 64 тонн вантажу. Це вдвічі більше, ніж його попередник «Дельта-4». Шанси на успіх були 50 на 50, тому що раніше такого ніхто не робив. Результат виявився більше, ніж задовільним, адже прискорювачі ракетоносія успішно повернулися на Землю. Це синхронне дійство було не менш вражаючим. Тільки уявіть, що зліт та посадку ми зможемо спостерігати по кілька разів на день. Це змінює нашу віру у наступний проект в такий собі міжпланетний космічний корабель. Втім, не обійшлося і без несподіванок. Один із трьох прискорювачів, центральний елемент, впав в океан за 100 метрів від платформи, на якій мав приземлитися. А ось як цю подію описує колишній журналіст Інтера та один із членів команди запуску Андрій Васильєв. Головне, ми знали, що ракета злетить. Злетить у будь-якому разі, за будь-яких обставин, бо 10 тисяч інженерів, проєктувальників, випробувачів, 10 тисяч по усій країні протягом 5 років працювали над цією ракетою. В нас була мета. Не факт, що ми на етапі виробництва її усвідомлювали. Можу сказати за себе, я просто робив свою роботу, не особливо задумуючись над тим, наскільки глобальною вона може бути. Крім українця, який безпосередньо працював над запуском, до події долучилися авіалінії Антонова. Вони надали літак «Руслан» для перевезення ракетних складових. В результаті на орбіті Марса сотні мільйонів років кружлятиме автівка з камерами спостереження. А після запуску ми стали на крок ближче до космічного туризму, адже головна мета Маска – відправити на Марс людину. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, телеканал «Інтер». Інтершкола випустила чергову команду телевізійників. Сьогодні диплома отримали майбутні журналісти, ведучі, режисери монтажу. І це вже 12-й навчальний рік. За весь час роботи інтершколу закінчили кілька тисяч випускників. А декого з них тепер можна побачити в ефірі провідних телеканалів країни. Працюють колишні студенти інтершколи і за кадром популярних реаліті і ток-шоу. Сьогоднішні випускники теж мають змогу спробувати себе на каналах медіахолдингу «Інтер». Найталановитіших ви, можливо, навіть зможете побачити в наших ефірах. Зараз ми можемо сміливо телебаченню сказати «я можу все». Ну, і якщо не телебаченню, то собі точно. Тому що дуже багато цікавої інформації, дуже все, як би мовити,
динамично ділитися з будущим поколінням телевізіонщиком своїм опитом, це невероятно важливо. На сьогоднішній момент я вже можу розказати о каких-то важливих речах, які узнати журналістам можна тільки прийдя на практику. Інтершкола для студентів – це такий шаг, толчок в новий мир, в новий мир телевидения. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о півдні. На все добре.